У прямому ефірі програма «Тема дня». Доброго вечора. Уже півтора року в Україні триває реформа судової системи. Сьогодні у Тернополі представники громадськості обговорювали результати реформи. Що змінилося у судовій системі краю, про це піде мова далі. І поряд зі мною керівник правових програм Тернопільського обласного осередку Всеукраїнського громадського об'єднання Комітету виборців України Володимир Курило. Доброго вечора. Доброго вечора. Які основні результати реформи, нам розповів суддя Тернопільського окружного адміністративного суду. Ті кроки, які зроблені вже, на мою думку, вони поки що, я в них не бачу негативу. Тобто це і перший добір до Верховного суду нового, початок його роботи 15 грудня. Поки що ми бачимо, що все ж таки Верховний суд починає запроваджувати єдність судової практики. Цьому сприяли і нові процесуальні кодекси. Другий етап судової реформи, який також вже дає свої результати, це те, що розпочато кваліфікаційне оцінювання суддів на підтвердження відповідності займаній посаді. От буквально сьогодні я дивився на сайт Вищої кваліфікаційної комісії, там станом на сьогоднішній день вже завершено кваліфікаційне оцінювання близько сотні суддів, і кожного дня проводяться співбесіди, кожного дня проводяться тестування наступних груп суддів на знання норм права і на вміння написання судового рішення. Ми вже бачимо, по-перше, результатом, що не всі судді підтверджують свою здатність здійснювати правосуддя, тобто в межах цього кваліфікаційного оцінювання Вища кваліфкомісія приходить до висновку про не підтвердження даними суддями відповідності займаній посаді. Великим плюсом є те, що всі процесуальні кодекси тепер стали уніфікованими, тобто в кожній з трьох юрисдикцій фактично судовий процес відбувається за однаковими правилами, тому що в нас були відмінності між адміністративним процесом, цивільним процесом, господарським процесом. Серед мінусів, можливо, це те, що раптово були запроваджені ці процесуальні кодекси, і, можливо, не було того суспільства до такого раптового їх запровадження. Це спричинило певні незручності і для судової системи, і для суддів, і для сторін, і для адвокатів, і для державних органів, тому що на ходу треба було переходити на нові рейки. Тобто цей перехідний процес, але перехідний процес він завжди є болючим, тому що треба почати, тобто, грубо кажучи, ті справи, які вже слухалися в судах, да, треба було якимось чином перевести на нові рейки і почати в процесі вже їх слухати по-новому. Це було тяжко. А поступово, ми вже бачимо по нових справах, які надходять вже після запровадження нових процесів. Тобто вже сторони призвичаються, вже знають ті вимоги, які ставляться до подання документів, тобто вже все менше і менше є недоліків. Що стосується в цілому оцінки судової реформи, звісно, що, на мою думку, якщо оцінювати в відсотковому співвідношенні успішність, неуспішність, то на даний момент вона відсотків на 80 є успішна. Деякі нюанси все одно не залишаються. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97, обговорюємо хід судової реформи в Україні. Отож, пане Володимире, хочу дізнатися вашу думку з приводу проведення судової реформи в Україні. Власне, хочеться відмітити, що судова реформа в Україні, яка розпочалася у 2016 році, вона основною метою є це повернення довіри суспільства до судової гілки влади. Так само з метою ефективного використання, як і бюджетних коштів, це спрощення судової системи, судочинства з одночасними відповідними мінімізацією витрат, які для діяльності судової системи витрачаються. У нас вже фактично завершився перший етап. Як ми побачили, що перший етап завершився, він себе показав досить таки успішним. Це, зокрема, у нас
як говорив представник Тернопільського окружного адміністративного суду, у нас вже запрацював новий Верховний суд, в складі якого є відповідні палати з розгляду господарських, адміністративних, цивільних та кримінальних справ. У нас запроваджується система «Електронний суд». У нас судді з метою їхнього контролю і з метою запобігання корупції, вони подають електронні декларації, і з деклараціями кожного судді може ознайомитися кожен громадянин, тобто задавши пошук там в інтернеті. І це, в сукупності система вже запрацювала. Крім того, у нас, знову ж таки, так як повторю слова судді, нові кодекси прийняті, які є досить таки реформаторськими. Власне, ми тепер вже чекаємо такого ж успішного другого етапу проведення судової реформи. Що має змінитися для жителів краю, припустимо, що їм дасть судова реформа? Основне, тобто як для громадян, це буде легший інформаційний доступ. Перше за все, це, зокрема, електронний суд, він вже надає можливість громадянам отримувати за смс-повідомленням інформацію про розгляд справи, отримувати електронні копії ухвал рішень судів, відповідно, якщо вони зареєструються в системі. Отримувати інформацію, вже тепер вони можуть отримувати інформацію про на який час буде розглядатися їхня справа, чи інша справа, яку вони цікавляться. Працює єдиний державний реєстр судових рішень, відповідно, громадяни можуть ознайомитися з рішеннями судів по різних категоріях справ і бачити формулювання, від чого відштовхуються суди, і вже здійснювати певний той чи інший аналіз, наскільки там об'єктивно, упереджено, неупереджено. Знову ж таки, це є суб'єктивна думка того громадянина, але все ж таки громадянин може вже знайомитися з рішеннями судів по всіх справах. Один з аспектів судової реформи – переатестація суддів. Як от з цим аспектом, оскільки він реалізовується? Повільно, поступово, але буде реалізований, оскільки, я думаю, що і самі судді мабуть, що будуть зацікавлені в проведенні перекваліфікації по тій причині, що є суттєві різниці у заробітних платах, які вони будуть отримувати. І там, зокрема, такі розрахунки. Посадовий оклад представника місцевого суду, якщо він не пройде кваліфікацію, в нього буде 17 620 гривень, а якщо він пройде, в нього буде 35 240 гривень. Тобто ми бачимо, що це в два рази. Аналогічно це, якщо суд апеляційної інстанції, касаційної інстанції, вони будуть мати в рази вищу заробітну плату, якщо вони пройдуть цю кваліфікацію. Знову ж таки, я переконаний в тому, що судді будуть це здійснювати, оскільки, я не думаю, що вони захочуть мати там ярлик особи, яка суддя, який здійснює правосуддя і там забоявся чи не захотів там пройти своє перекваліфікацію. А що означає загалом перекваліфікація? Вони підтверджують в своїх судових органах, вони підвищують, вони показують те, що у них є достатній теоретичний багаж знань і практичних для здійснення правосуддя. Як впроваджується електронне судочинство? Станом на теперішній день, великий обсяг вже запрацював, але основна суть електронного суду – це буде те, що кожен громадянин зможе подавати позивні заяви, і розгляд справ буде розглядатися в електронному режимі, тобто через інтернет. Також в перспективі буде можливість розглядати справи за межами приміщення суду, за допомогою відеоконференції. Знову ж таки, це є прогресивний напрямок, і він буде однозначно цікавий для всіх учасників процесу. Наскільки це важливо для жителів нашого регіону, загалом для українців, саме електронне судочинство, чим це полегшить їхнє життя?
Ну, перш за все, воно полегшить для тих, ну, тобто для тих сторін, які ну, хочуть, щоб їхня справа завершилася швидше, тобто вони не будуть чекати, коли їм прийде та чи інша кореспонденція, ну, там, за допомогою там, поштових відправлень. Вони це вже будуть отримувати фактично негайно з моменту там, завантаження зазначеної інформації у відповідну електронну систему. Крім цього, зразу ознайомившись, вони зможуть, якщо там рішення їхнє не задоволене на їхню користь, апелювати. І знову ж таки електронний документообіг надасть їм можливості, якщо в першій інстанції розглядалася зазначена справа, вона вже автоматично, ну, тобто апеляційна інстанція вже буде мати доступ до цієї справи. Тобто не потрібно буде чекати, коли з одного суду справу передадуть в інший суд. Ну, тобто в нас це все ж таки йде на цей час. Тобто справи, подані за допомогою електронного судочинства, будуть розглядатися швидше. Правда, проблема в тому, що станом на теперішній час саме якраз подання позовних заяв ще не запрацювало. Ну, і відповідно, ще невідомо, коли воно вже ну, воно запрацює в тому режимі, в якому який бачать якраз законотворці з цієї судової реформи. Що змінюється у структурі судів? Ну, структура буде фактично залишатися одна і та сама. Будуть укрупнюватися суди, будуть, ну, тобто, певна кількість судів зменшиться. Але, ну, в загальному, я думаю, що надання якості не погіршиться. Чи йде мова наразі про ліквідацію районних судів? Ну, мені це швидше, ну, тобто це швидше говорити треба із представниками судів, тобто вони швидше будуть мати інформацію, ніж громадський сектор, оскільки наша зацікавленість у зазначеній судовій реформі в тому, щоб громадяни були обізнані про те, що є судова реформа, що вона відбувається, що вона реалізується. І, власне, ми в кінці 2017 року зробили фокус дослідження щодо обізнаності громадян відносно ну, там, впровадження судової реформи. І, на превеликий жаль, результати дослідження були не досить негативні. Вони показали, що суспільство не зовсім володіє інформацією про те, що у нас відбувається судова реформа, ну, тобто і впроваджуються ну, там, позитивні елементи. А як можете оцінити відкритість судової системи, зокрема Тернопільщини, до жителів краю? Я, ну, тобто, як громадянин, як особа, яка часто бере участь і в судових справах, я можу сказати, ну, тобто, я не можу сказати, що суд у нас якось так чи зверхні ставиться, чи він не хоче надавати ту чи іншу інформацію. Тобто, у всі гілки, всі, ну, тобто, всі, наша судова влада, яка знаходиться в Тернопільській області, вона, ну, тобто, на мою думку, працює досить продуктивно і досить добре. Ви говорите про те, що є певна необізнаність українців щодо судової реформи. З чим це може бути пов'язане? Ну, я перш за все тим, що мало якоїсь соціальної реклами про інформованості, про хід судової реформи. Про те, що у нас відбувається судова реформа, в основному це знають. Судова гілка, це знають правоохоронні органи частково, це знають юристи, адвокати, які стикаються з цим, це знають ну, там, студенти правових факультетів, інститутів, університетів, оскільки ну, тобто вони вивчають і вони знають про цей момент. Звичайний пересічний громадянин, який не стикається із судами, він, ну, вони не знають про багато можливостей. Чи може бути це певною недовірою до реформ, які відбуваються в країні загалом, і також до судової системи, зокрема? Це може, ну, важко сказати, ну, це може бути одним із варіантів, але я думаю, що це, скоріш за все, через те, що у нас, як і засоби масової інформації, так само органи державної влади, які здійснюють і реалізовують судову реформу, мало інформують громадян про її хід. Або якщо інформують, то це воно досить на такому ну, там, легесенькому, слабесенькому рівні. Яка ситуація з фінансуванням судової реформи? Про це піде мова далі, а наразі пропоную переглянути відеокоментар.
Якщо говорити про фінансування судової системи, мається на увазі це і матеріально-технічне забезпечення, і все, то звичайно, що якщо дивитися на те, що повинен скоро запрацювати електронний суд, то звичайно фінансування повинно бути в більшому об'ємі, це і нова техніка, і все, щоб ця система могла запрацювати так, як це бачить законодавець. Тому я думаю, держава буде над цим працювати і, напевно, що збільшить фінансування на суди, щоб цей електронний суд запрацював. Це що на рахунок технічного забезпечення. А що на рахунок оплати праці суддів, то судді, які пройшли кваліфікаційне оцінення, проходять, їхня зарплата буде згідно закону збільшена і визначена в тому розмірі, яку передбачає законодавець. Все суспільство, всі працюючі, всі повинні отримувати достойну заробітну плату. Законодавець наразі на сьогодні визначив таку заробітну плату суддям для того, щоб це суддя був незалежний в своїй роботі. Вистачає, не вистачає, це таке вже це запитання, особисті. Це особисті питання. Законодавець визначив заробітну плату, вона на сьогодні є така, згідно пізніше, коли суддя пройде оцінювання, вона буде більша. І тому будемо виходити з тих реалій, які є. А те, що говорять, що вона повинна бути там, 25 тисяч доларів, 30 і далі, це все добре, але повинно, напевно, все бути співмірно, розумієте, як і суспільство отримує ці кошти, щоб країна розвивалася. Чим багатіша буде країна, тим, звичайно, доходи всіх будуть зростати. Отож, як ми дізналися, поки що фінансування оцінюють як достатнім, але все ж таки є потреба у більшому фінансуванні судової реформи. Як ви оцінюєте? Власне, якщо порівнювати виділення коштів на інші структури, то на судову гілку влади менше коштів виділяється. І, власне, хотілося б, знову ж таки, як представнику громадського сектору, хотілося все ж таки, щоб судді – це фактично та ланка, до якої люди вже йдуть, коли є безвихід у тих чи інших вирішених питань. І, відповідно, судова система повинна працювати бездоганно, без різних нюансів, і фінансове забезпечення, тобто грошове забезпечення суддів, матеріально-технічне забезпечення діяльності суддів повинно бути на найвищому рівні для того, щоб громадяни отримували те об'єктивне правосуддя, яке вони повинні отримувати. На вашу думку, як пов'язане фінансування, зокрема, рівень зарплат у суддів і боротьба з корупцією? Я думаю, що це вже таке питання, знову ж таки, це ближче до суддів, тому що у нас там у засобах масової інформації проходить різна інформація. Але, на мою думку, що заробітна плата суддів не відповідає тій відповідальності тому обсягу роботи, на яких на них покладено. Я озвучував заробітні плати, які повинні отримувати судді, вони навіть не дотягують до середнього IT-спеціаліста в Україні, і це не є нормально. Що можна сказати як представник активної громадськості щодо боротьби з корупцією у судовій системі? Працює система е-декларування. Ми можемо побачити відносно того, що задекларували судді, ми можемо здійснювати аналіз, чи це відповідає фактичному, чи це не відповідає фактичному справам. По Тернополі, в Тернопільській області, наша область маленька, спокійна, тиха, і в даному в нас немає якихось таких моментів, де виникає проблема, що там в нас судді є корумповані, чи за ним щось таке спостерігається. Також сьогодні під час зустрічі громадськості і суддів йшла мова про нестачу кадрів у судовій системі. Що можете сказати з цього? Ми чули, що в апеляційному суді Тернопільської області є певний кадровий не так голод, а навантаження на суддів є дуже велике, колосальне. І відповідно з 30 працює 22, тобто 8 суддів
не виконують повноважень. Так само є в окружному, в Тернопільському окружному адміністративному суді, так само озвучували про те, що в два рази збільшилось навантаження на суддів, і відповідно, ну, тобто, потрібна можливість збільшення кількісного складу. Ну, але це, знову ж таки, до законодавців, законотворців. Як ви вже зазначали, перший етап судової реформи завершився, триває другий етап. Що він передбачає? Ну, власне, він основному, це він якраз буде укрупнення судів, тобто ліквідація певних судів, створення антикорупційного суду, а також створення суду, який буде розглядати справи інтелектуальної власності. Я дякую вам за розмову і нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з керівником правових програм Тернопільського обласного осередку Всеукраїнського громадського об'єднання Комітету виборців України Володимиром Курилом. До зустрічі в ефірі.